Минулого разу я показував вам, як зареєструватися на сайті Animal ID та внести інформацію про свого домашнього улюбленця в міжнародну базу тварин. Якщо ви пропустили ту інструкцію, то посилання на неї буде в описі до даного відео. Сьогодні ж я покажу вам, як зареєструватися в Animal ID за допомогою застосунка для мобільних пристроїв, який розробили власники цієї платформи. А також я навчу вас заносити до міжнародної бази інформацію про свою тварину. Її кличку, дату народження, вид, породу, стать, окрас, дані про чіпування, QR-паспорт та інше. Отже, давайте покроково розберемося, як все робити правильно. Відвідайте сайт animalid.net та перейдіть за посиланням, яке пропонують власники цього ресурсу для завантаження застосунку Animal ID. Або якщо ваш телефон працює на операційній системі Android, то відкрийте Google Play і за допомогою пошуку знайдіть додаток Animal ID «Безпека та догляд» і встановіть його. При першому запуску застосунку Animal ID вам буде запропоновано обрати його мову. На наступній вкладці натисніть «Створити профіль». Далі вам буде запропоновано ввести адресу електронної пошти, номер телефону та пароль для входу в програму. Заповніть усі ці поля та натисніть «Зареєструватись». На наступній вкладці введіть своє ім'я. Далі зазначте кличку та вид своєї тварини, а також при бажанні завантажте фото домашнього улюбленця. Якщо у вас є QR-паспорт тварини або QR-адресник, то його можна буде активувати на наступному етапі реєстрації, натиснувши «Активувати». Якщо ж QR-паспорт у вас відсутній або ви не бажаєте його активувати прямо зараз, то натисніть «Пропустити». Активувати QR-паспорт в додатку можна буде й пізніше. Якщо ви обрали пункт «Активувати», то з'явиться QR-сканер, за допомогою якого необхідно буде считати QR-код з жетона вашого домашнього улюбленця. Просто наведіть камеру телефону на цей QR-код, щоб вона чітко захопила малюнок. Якщо сканування пройшло успішно, то ви побачите дані про номер паспорта та код активації, навпроти яких будуть позначки зеленого кольору. Все, що вам залишиться, це натиснути «Активувати». На наступному етапі реєстрації вам запропонують придбати преміум підписку. Ви можете отримати повний доступ до всіх можливостей застосунку, заплативши певну суму грошей. А можете пропустити цей пункт, натиснувши на хрестик в правому верхньому куті. Тепер ви зареєстровані в Animal ID і можете користуватися цим застосунком. Але інформація про вас і вашу тварину в базі неповна. Щоб відредагувати дані власника, необхідно натиснути на його ім'я. Тут ви можете завантажити своє фото, вказати прізвище, стать, змінити імейл та телефон, а також зазначити адресу проживання. Щоб відредагувати або доповнити дані про тварину, необхідно перейти в її профіль і натиснути по фото над кличкою. У вкладці «Дані тварини» можна додати інформацію про чіпування, натиснувши «Додати» в полі «Мікрочіп». Номер чіпу буде занесено до Animal ID і до Europet.net. Europet.net – це група національних і місцевих асоціацій, розташованих по всій Європі, які реєструють інформацію власників про домашніх тварин, які були унікально ідентифіковані. Але ви маєте знати, що при використанні безкоштовного акаунту синхронізація з базою Europet.net відбувається один раз на місяць. Тобто інформація про чіпування вашого домашнього улюбленця з'явиться в Europet.net приблизно через 30 днів. Якщо ж ви придбаєте преміум хоча б на один місяць, то інформація про чіпування тварини буде миттєво передана до бази Europet.net. Також у вкладці «Дані тварини» ви можете змінити або внести наступну інформацію: кличку тварини, дату її народження, вид, породу, стать, окрас, написати короткий опис тварини і зазначити, стерилізована тварина чи ні.
Зверніть увагу, якщо у вас виникли труднощі з внесенням даних про чіпування тварини, то зробити це можна, надіславши лист в службу підтримки Animal ID з проханням допомогти вирішити цю проблему. У листі потрібно вказати номер мікрочіпу та ID-номер тварини. Також обов'язково потрібно буде прикріпити до листа фото ветпаспорта або іншого підтверджуючого документа.